комунікації прогнилі, дахи протікають, під'їзди десятки років без ремонту. Жителі Дніпра кажуть, що не день – нова комунальна проблема. Люди вирішують одну та за нею одразу інша. І так багато років, розповідають мешканці багатоповерхівки на Калиновій. Додають, намагаються, аби в їхніх будинках був порядок. Підтримку шукають усюди. Та завжди знаходять її лише у громадській силі. Сотрудничаємо ми з громадською силою і з Красновым Загидом Геннадьевичем уже давно. Много лет он помогает нам, всегда оказывает помощь, и мы очень благодарны за то, что он такой отзывчивый, такой щедрый, потому что вот действительно вот то, что мы просим, то, с чем мы обращаемся, то и выполняется. Про покращення умов життя кажуть мешканці десятків будинків на лівому березі. Завдяки громадській силі тут вже привели до ладу системи водо- і теплопостачання, відремонтували електромережі, облаштували двори, озеленили прибудинкові території. А Краснові слышали тільки хороше. Очень обязательний чоловік, допомагає нам завжди. Такі в місті немного, а може би навіть один. Тим часом Загід Краснов упевнений, щоб вилікувати ЖКГ, є лише один рецепт – комплексна програма та системний підхід. То латання дир, яке сьогодні осуществляє міське господарство, ті підходи, які є сьогодні в нашому місті, це чисто на виживання, на те, щоб продлити срок експлуатації дому, срок експлуатації комунікації ще на рік. Ще на півгода. Ми от з року в рік живемо іменно по цій системі. Громадська сила понад 13 років допомагає жителям Дніпра, ремонтує будинки та створює комфорт у дворах. Проте, підкреслює Загід Краснов, ресурси організації та її лідера не можна порівнювати з можливостями міського бюджету. Наші можливості з нашого фонду громадського підтримки. Ви знаєте, все, що робить громадська сила, це робить зі свого фонду. Наша помощь достаточна для того, щоб підтримувати життєздатність цих комунікацій, котелень или ще чого-то. Але абсолютно недостатньо, щоб кардинально поміняти наш город. Політик упевнений, змінити місто та якість життя його жителів можна. Важлива умова – фінансові можливості бюджету та його ефективне використання.